Знаменита Ріплянка, весілля, інші фестивалі і конференції невдовзі проводитимуться в Колочаві на постійній дислокації у амфітеатрі. Місцеві переконані, це стане справжньою гордістю села і особливою приманкою для туристів. Чимось схожий на Римський колізей, новий культурно-мистецький центр невдовзі запрацює в Колочаві. Все завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу в рамках реалізації програми транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь. Ну, так як Колочава має багато фестивалів, от бачите, передня частина, це вона буде сцена, от, це для масових заходів, тобто де буде 1000 і більше осіб. Для менших заходів це буде сцена на другу сторону, ми зараз до неї підійдемо, от, вона в формі арки амфітеатру, там 400 посадочних місць. Вартість даного проєкту 168 тисяч євро. І співфінансування у розмірі 10% із області. Та й цих коштів не вистачило, підтримку надали меценати. Сам об'єкт складатиметься із кількох частин, кожна з них матиме своє призначення. Перший етаж буде, ну, тобто цокольний етаж, поверх буде використовуватись для конференц-зал, для різних конференцій, проведення і так далі. Другий поверх, будівля зліва, це буде музей Івана Ольбрахта перенесемо, так як він зараз в школі, ну, там мало місця і так далі, і воно, ну, для туриста важко. Права частина – це буде, ну, для артистів, там гримерна і так далі. До слова, невеличке гірське село Колочава вкрай багате туристичними родзинками, як природними, так і інфраструктурними. Тут розташовано понад 7 музеїв. Один з них, як вже сказав сільський голова, присвячений Івану Ольбрахту, відомому чеському письменнику, який часто приїжджав до Колочави і все побачене описував у своїх романах та оповіданнях. Тож невдовзі експонати, що репрезентують життєвий шлях відомого автора, матимуть гідне місце представлення – амфітеатр. Відкрити ж його планують вже у 2021 році. Планувалося у 2020 році, але в зв'язку з ковідом, на жаль, на 2021 рік. Фестивалів досить багато. Це фестиваль, перший – це Ріплянки, другий фестиваль у нас – Колочавська свальба, потім ще планували, де, а це таємниця, ще пару фестивалів планували зробити. Ну, а на жаль, бачите, ну, така ситуація в Україні. Всі плани змістилися. Але не відмінилися. Тож уже у 2021 році всі традиційні колоритні міжгірські фести, а також фестивалі новинки проходитимуть на території культурно-мистецького центру. І сподіваємось, ніщо не стане гучним гулянням на заваді. А тим часом, нагадаємо, у місті номер один амфітеатру так і нема. Територія, на якій він колись знаходився, перебуває у власності родини міського голови, що доведено офіційними документами.